друзі, привіт із Карпат, із гарячих сонячних Карпат. Тому що дійсно у нас зараз понад 3 тижні, температура неймовірна, спека. І тільки час проводити біля річки, біля водоспадів, купатися, загоряти, відпочивати, відновлювати свої сили перед осінніми робочими днями. Ми зараз на водоспаді Рушір. Пам'ятаєте, я не один раз знімав про цей водопад, маленький войовничий водопад у фільмі, у своїх соціальних мережах, у Ютуб, в Інстаграмі. І зараз ми знову ось тут на водоспаді Рушір. Подивіться, він просто дійсно мальовничий, маленький природній водоспад Рушір. Ну, я зараз підійду ближче. Хто дивився мої фільми, мої короткі відео про цей водопад, кожен раз, коли я знімаю, він міняє свій облік, міняє своє дно. От, і міняє просто свою красоту, він стає все більш красивіший і красивіший. Ну, це один із перших водоспадів на річці Рушір. Ось такий він зараз. Тут глибина невелика, але дійсно це натуральний природний масажер. Ну, цього літа люди збудували таку маленьку сходинку, ось, щоб було доступ до річечки. І ось в такому він стані. Зараз 10-та година, буквально ранку. Ну, вода вже дійсно тут унікальна. Вона тут не так прогрівається, звичайно, як у нас в річці, внизу по потічку, тому що там річка розливається, а ось тут вона холодніша, ну, буквально десь до 15-18 градусів. Але все рівно люди тут купаються, тому що дійсно тут класно. Тут просто дійсно чудово. Зараз ми чуть-чуть покупаємося і підемо вверх до Пугачівки, і я вам покажу, в якому стані, як він поживає без нашої присутності ось там. Добре, полюбуйтеся водоспадом, і ми рушаємо далі вверх по річці Рушір. Буквально 200 метрів вверх по течії якраз річки Рушір ми підходимо до унікального красавця водоспаду Пугачівка. Трьохкаскадний водоспад. Знову ж таки, дивіться, ну, попробуємо підійти ближче. Зараз поки тут ще сонечка нема, тому людей досить мало. Але насправді зараз через півгодини появиться сонечко, освітить цей маленький каньйончик. І тут буде безліч туристів, тому що дійсно спека неймовірна. І всі хочуть покупатися в тому освіжаємучому руслі водички. Полюбуйтеся ви на цей клас, красунчик, водоспад Пугачівка. Висота його від самого початку рівня донизу буквально біля 10 метрів. І в кожному потоці води це такий створений міні-басейн, де можна дійсно покупатися. Ну, звичайно, треба зважати на техніку безпеки, але сама річка, сама вода дійсно тут унікальна. Ось так, друзі, ми проводимо вихідні дні у Карпатах, у сонячних Карпатах. Тому я запрошую вас в гості до Карпат, в гості Яблунівську садову. Приїжджайте, і ви будете теж насолоджуватися у ту неймовірну спеку прохолодами карпатських гор.